Інфекція коронавірусу продовжує ширитися Закарпаттям. Зокрема, на Свалявщині у центральній районній лікарні наразі знаходяться 46 хворих з підозрою на COVID-19. 12 з них – це медики. Обстановка реально серйозна, хоча деякі озвучують, що ніяких проблем немає, а реалії життя показують, що дійсно загострюється ситуація. На щастя, нема дуже важких хворих. Захворювання протікає більш у легких і в середніх формах. Тому, якщо є пацієнти важчі, значить ми направляємо їх на обласні заклади. Всі хворі, які підтверджені, вони в нас виписуються, якщо легкі форми, на амбулаторне лікування. Якщо важчі, значить ми перенаправляємо на обласні заклади, котрі є базовими для, тобто є обласна інфекційна лікарня, обласна, значить, центр легеневих хвороб, обласна клінічна лікарня Новака і міська клінічна лікарня. На даному етапі у нас є 12 медиків, які мають підтверджений коронавірус. Да. На жаль. Важких нема, але в середніх легких формах проходить. Також керівник додає, вперше і востаннє медики Свалявської ЦРЛ, які працювали з хворими на COVID-19, преміювалися у квітні. Вже найближчим часом вони отримують чергову доплату. Враховуючи, що ця ситуація загострилась, зараз буквально на днях має вирішуватись питання, щоб контрактувати через Національну службу здоров'я України районні лікарні. Це надасть можливість збільшити фінансування і зробити доплати медичним працівникам, які працюють з ковідними хворими. Тому що на даному етапі районні лікарні лише за квітень місяць були законтрактовані з Національною службою здоров'я. І у квітні місяці ми оплатили надбавки медикам, котрі працювали з ковідними хворими. На щастя, медпрацівники спрацьовують адекватно і відмов надані допомоги не було, незважаючи на те, що не було доплат.